Прокурором Закарпатської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт щодо екс-голови Ужгородської районної державної адміністрації за фактом зловживанням службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Йдеться про незаконні дії, вчинені при будівництві амбулаторій загальної практики сімейної медицини в одному з населених пунктів району. За інформацією слідства, службова особа на момент перебування на посаді підписала акт вартості устаткування, що містив неправдиві дані. Вони стосувалися придбання підрядником меблів та інвентарю для будівельних робіт. Цей документ став підтвердженням використанням коштів авансу, хоча насправді такі закупівлі ТОВ не здійснювало. Такі дії призвели до безпідставного заволодіння товариством грошовими коштами у сумі 667 тисяч гривень. Зазначимо, що обвинувальний акт стосовно його директора на початку цього року прокуратура вже скерувала до суду. Розгляд триває. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснювали слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області.